З 1 вересня у Сумах зросте ціна проїзду у комунальному транспорті. Квиток на проїзд у тролейбусі та автобусі коштуватиме 8 гривень. На сьогодні економічно обґрунтований тариф складає за проїзд на тролейбусі 16 гривень, на проїзд на автобусі 15 гривень. Але пасажири будуть сплачувати по 8 гривень, а решту нам будуть компенсувати з коштами з міського бюджету. Як пояснили на підприємстві, зміна тарифу викликана зростанням ціни на його основні складові. Тариф, який діє зараз, він був прийнятий 2 роки тому назад. Відтоді відбулись зростання вартості таких значних складових тарифу, як електроенергія, паливомастильні матеріали, запасні частини та інше. І це змусило нас переглянути вартість проїзду. Пасажири, говорять на підприємстві, можуть скористатися єдиним проїзним квитком. Він дає право безлімітних поїздок у комунальному транспорті протягом місяця. Він буде у нас коштувати 360 гривень. Це буде перевага для пасажирів в тому, що вони будуть необмежену кількість їздити за місяць, не вибираючи, не прив'язуючи до маршрутів автобусів чи тролейбусів. Його можна придбати в кожному тролейбусі, в кожному салоні автобуса, у кондукторів, у водіїв, в спеціалізованому кіоску біля Макдональдсу і в касі нашого підприємства. Для школярів та пільгових категорій проїзд у комунальному транспорті лишається безоплатним. Студенти можуть придбати проїзний на тролейбусі. Його ціна – 160 гривень на місяць. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.